Діти попелу, діти руйнації. Щасливе покоління 90-х, 2000-х. Коли нам виповнилось 13, ми думали: чорт, куди уже вище? Під сонця блиском, найбільшою відстанню, здавалась поїздка в село до бабусі. В 17 покинули рідне місто, бо мусили. Діти змін, покоління розчарувань і надій, ми мали обладунок зі зверхності і спогадів, написавши на форзаці «Ходжу по воді», кожен вдавав із себе Бога. Діти з теплиць, викинуті на мороз. Діти страху перед новинами та повісткою. У перехідному віці ми боялися цирозу. Тепер словосполучення «Вантаж 200». Діти, що дерлись по бобових стеблах та на їх перехрестях здались, повернувшись. Ми розміщували твіти про війну та еболу, очищуючи совість та трохи душі. Діти урбаністичних пейзажів та натюрмортів. Покоління загублене у знятих квартирах. Щоразу, задуваючи свічки на торті, ми бажали миру.